неофіційний сайт wordsplay.polta.ua. Скажи, що сталося на полі в тому випадку, коли ти попросив заміну, що там з травмою за травма? Ну, дискомфорт почувствував в задній, задній, в общем. Це не пов'язано з попередньою травмою, коли там з ребром було щось? Ні, це... Ні. Ну, ще не знаю нічого, взагалі не можу сказати. Тільки сьогодні зробили МРТ, завтра будуть результати. Тобто, наскільки серйозно, чи будеш ти грати в наступному матчі, ще поки що ти нічого не знаєш? Ну, скоріш за все, що вряд ли, що буду грати. Ну, завтра результати вже точно дочекаємося, тоді вже буде ясно. Тоді ще скажи, будь ласка, ну наскільки от загалом по грі, наскільки здивував тебе результат, то що ви показали, тобто ну всіх вболівальників, всіх експертів Ворскла дійсно вчора здивувала. От наскільки ти вважаєш закономірно вчора зіграла так команда? Ну і що взяти по вчорашній іменній грі, я думаю, це закономірно. У нас було дуже багато моментів, створювали ми тиск на команду «Зорю». Тобто, іменно по вчорашній грі, я думаю, закономірно, не знаю, як по рахунку, але ми заслужили цю перемогу. А якби перед матчем сказали, що ви заб'єте 4 голи «Зорі» і не пропустите, як би це здійснити? Тяжко, звичайно, таке. Це дуже рідко ми стільки забуваємо в першому таймі, але тут приємний головний біль, скажімо так. Ігорю, дякую велике за коментар, тому що наші вболівальники дуже хвилювалися за твоє здоров'я, саме тому вирішили подзвонити. Бажаємо швидшого виздоровлення і щоб швидше тебе побачити на полі. Дякую. Дякую, до побачення.